Мария. Добрый день, мои дорогие радіослухачі, похвалений Ісус Христос. Ось знову середа, і зустрічаємося на хвалях Радіо Марія, протягуючи розважати над дарами Духа Святого, які ми отримали під час бежмування. Перед тим, як будемо протягувати цю конференцію, помолимся с вами, просячи сапраўды дара мудрості і інших даров, так само дара побожності, яким ми розмовляємо, каб ми були сапраўды дзецьмі Божымі, досягнули того, до чого ми були створені, для чого ми були откуплені Ісусом Христом, і то, що здарилося з нами під час Святого Хресту. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Отче Небесный, просим Тебе Твоего Духа Святого, каб Дух Святой керовал нами, каб мы жили сапраўды, Пани, поводле Твоих прав, Твоих законов, каб мы были сапраўды Твоими детьми, отчували это детинство, и каб жили як дети Божии, каб сапраўды Ты был головным в нашем житті, шукали только Тебе, Твоего обличия, каб виконалося в нас тое, для чего Ты послал Иисуса Христа, каб мы были избавлены. И Он сам сказал, воля Божия в тем, каб познали Тебе, Отче, того-то, кого Ты послал, так были избавлены, каб мы познавали больше и больше Тебе, Отче Небесный, в Иисусе Христе. А так само през уділ і през заступництво святих, особливо Найсвятейшої Панни Марії, якої доручена ця справа радіо. Богородица, Ты полная Духа Святого. Ты приняла Иисуса Христа в своє серце з вірою, і так само, як і слово в Твоєму лоні слово сталося тілом, просим Тебе. А Твою молитву, каб укрий нас своїм плащом, каб справа нашого збавлення поширалася, каб ми сапраўды клопотілися об этом больше и больше, не только о себе самих, але так само об інших. Вітай, Марія, полная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. А перед тем, як вже розпочали, я хотів би з вами поділитися псалмом номер 1. Он вельми так добре підкреслює то, о чим ми сьогодні будемо протягувати, розмовляти, о чим ми розмовляли. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе он размышляет день и ночь, и будет она к древу, посаженное при потоке вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист, которого не вянет. И во всем, что они делают, что он не делает, успеет. Не так нечестивые, не так, но они, как прах, разметаемый ветром с лица земли, потому что не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных, ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет. Видите, коли розважав сьогодні над тим, акурат прийшов мені якби там на серце цей псалом, який читається під час Великого посту, і так само з книги пророка Єремії, 17 розділ, там читається, да, и там проклят тот человек, который плоть свою делает опорою, да, и там вспоминаючи Бога. Именно ось это надія на Пана Бога, довір Пану Богу з'являється тим даром побожності. Я уже говорил с вами, размовлял то, что чем разновится религийность от побожности. Человек религійний, он в большинстве только виконує обряд, а серце його десь далеко знаходиться і шукає чогось іншого. Просто і може мішати і Божі справи не Божі. І сапраўды Бог жадае, каб мы былі побожнымі, да, і што дае нам этот дар побожнасці?
характэрным вынікам гэтага дара з'яўляецца пачуцце богасыноўства, я ўжо казаў, да, такім образом мы можам звяртацца да Бога як дзеці. Дзеці звяртаюцца да свайго айца. Мы ўжо з вамі об этом размаўлялі, такая дзіцячы давер у малітве, дар пабожнасці, да, і любоў, да, любоў да Бога. Таксама дар пабожнасці ён датычыць Найсвятейшай Панны Марыі, всіх святых, душ чысту нашых бацькоў. І дар этого богасыноўствам з'яўляецца такім сведчаннем таго, што паследствам дара пабожнасці, да, і ён пабуджае ў нас звяртацца да Бога з такой, з лагоднасцю, з даверам сыноў, да, тых, якія прыбегаюць да дапамогі такого капатлівага бацькі, капатлівага айца. І таксама пры гэтым мы адносімся да іншых людзей, да сваіх братоў. Мы ж казалі з вами, што у старым запавеце вельмі шмат ёсць такіх апісаній праяўлення дара пабожнасці. Менавіта вось этот першы псалом, он таксама датычыць гэтага. Вось людзі складаюць на Бога свае трывогі, радасці, падзяку, даюць яму падзяку, да, і ачаківанне. Ось, і все это попросту, эту гамму своих пачуць таких можна знайсці в псалмах, да? Ось, і мы уже з вами казалі, што калі прыйшла пэўна часу, Бог паслаў свайго сына, які навучыў нас малітве. В 11 разделе Евангелия паводле святого Луки апостолы просят: Пане, научись молиться, и я научил нас молиться, да, и Пан Иисус скажет: молитесь так, Отче наш. Отче наш — такая молитва, якая, ну, скажем, в якой можно знайсці весь новый заповед. Калі так приглядеться все, да, там такое скорочение, менавіта такая молитва над молитвой, можно сказать, да. Сапраўды, калі мы молимся, трэба адкрыць сваё сэрца і убачыць, што Бог з'яўляецца сапраўдным добрым бацькам, добрым айцом, які даў свайго сына, які схіліўся над чалавекам, які паслаў свайго сына, слова сваё, адвечнае слово, якое сталося целам, і мы зараз маем другую особу Тройцы, при Найсвятейшай Тройцы Ісуса Христа, Слово Божие, якое сталося тілом, якое таксама, який відкриває нам Айця, який відкриває нам Духа Святого в Ісусі Христі, ми можемо це познавати, да? Ось, і Він, менавіта праз Ісуса Христа в Ісусі Христі, захоплює нас Духом, діянням Духа Святого, який в наших серцях перебуває. Так написав святой Хосей Скрива. І це правда, бо коли ми читаємо, я знаю, Святое Писание, не тільки, тоже свідчення того, що коментують святые, ці святые отцы, ці святые інші, да, то написано, що любов Бога розлилась в наших серцях Духом Святым, през Духа Святого. Где Дух, там, панський, там є вольність, так Святой Павел пише. Ось і можемо звертатися до Бога з повним довіром, да, з тим, що сапраўды можемо відчувати це дитинство. І Святой Ян каже: поглядите, яку любов нам дав Отець Небесний, можемо називати дітьми, називатися дітьми Божими. 13, і перше послання Святого Яна 3:1. І ось Святой Ян, скажем, размышлял, разважал о такой безмежной любви Бога до человека, и такой дитячий довер, он проявляется в молитве, да, уже я читал радки с псалмов,
Калі, скажем, першае то, што святой Павел піша в лісце да рымлянаў, у нас вдохновляет сам дух молитвы, калі не можем, не потрапим молиться и не ведаем, як то Дух Святый сам молится у нас. И это крыница дара побожности, да, Дух Святый является крыницей дара побожности. Мы тогда можем отчувать себя моцными, можем отчувать себя счастливыми. Той христианин, який керуется даром побожности, он ведает, что Отец ожидает только доброго. Бог ожидает, да, все содейничает добру. Мы сказали, в листе до римлян есть в 8 разделе написано, что все содейничает добру, и Бог ожидает добра. И когда человек сапраўды живе побожно, то он принимает это разные выпробования, для того, что Пан Бог ожидает нам добра. Человек религийный, он не может так принять, да, скажем, что это Бог для нашего добра чинить. Для этого потребна вера. Вера такая, моцная вера. Видите, я викладаю у коледжі катехетичним Святого Яна Хрестителя. У нас тут в Мінську є коледж. На третьем курсе. Викладаємо новий заповіт, і одна студентка мені казала, вот ви щасливі, то, що ви вірите. Кожен може бути таким щасливим, тому що Святой Павел написав в першому листі до Коринтянам в гімні до любові 13:13, де зараз тривають 3. Вера, надія і любов. А любов із них найважніша, найбільша. Да? За правду вера є, тільки просто треба серце відкрити. И Бог вливает в сердце эту веру, и эта вера повинна развиваться. Мы уже с вами сказали, что вера, она того, что мы чуем, это Слово Божие. Читать Слово Божие, молиться, да, разважать, давать Пану Богу. Месяца, как Он переменял тебе. Удельничать в сакраментах, свідчить, да, удельничать в службі, скажем, допомозі костьолу, супольності своєї, парафіальної, особливо, які то є. Ось зараз є і можливість попросту бути удільником якоїсь супольності, цієї руху. Ось в Білорусі, там в кожній парафії є якийсь там рух. І я належу до руху «Світло життя». От самого початку моего христианства, так скажем, от своего навертания, ось, и дякую Пану Богу, что Он меня покликал до этого руху. Тому это допомагає нам, і чоловік хоче, коли він з довіром і живе в духу, то він хоче довідатися, що Пан Бог хоче від його, да? І мы можем попросту утиловлять это божское життя, не только в свое життя в уголі, в світі, как жить и как свідчить об этом. Ось, і менавіта той самый дар побожности, он допомагає нам так само виконувати наші обов'язки постуденні, да, посвязані, да. Ось, і этой коштовности, які Бог нам дал, мы можем их перетворять в життя, тому що мы дети Божии, и маем несконченную коштовность в очах Божьих, тому что Бог любит нас безмежной любовью, и Он отдал свое життя за кожного из нас, да, за кожного из нас, и эту свою любовь Он проявил на крижі, коли віддав своє життя, омиваючи нас своєю кров'ю. Дар побожності він побуджає так само к відносинам до тих людей, які вокруг нас, да? З шануванням цих людей, со співчуттям їх проблемам, да? І
з готовнасцю дапамогі, каб іхнія патрэбы, скажем, памогчы ў іхніх патрэбах. Ось калі мы асвечаны Духам Святым, мы распачынаем бачыць у людзях самого Христа. Ось калі мы камусьці робім якусь паслугу ці дапамагаем, мы даказваем дапамогу, то робім гэта самому Езусу Христу. І в приповести в 25 разделе святого Матфея, да, называется она в белорусском Новом Заповете, якой выдала наша католицкий костел выдал з конференції біскупів. Можна набити це новий заповіт на білоруській мові, вельми добре. Ну, от ми зараз скажем, даримо ті нові заповіти у своїй парафії в школі, ті в бібліотеки. Ось в одній з бібліотек в Ждановичах, наступна буде в Ратамці, передавали і похвалили мені, то вельми добре надруковані, великі літери. Ось тому этот новий заповіт, варто, каб у кожного був. Ось в этом новом заповіті такий, тут фрагмент, він називається «Апошній суд». Калі прийде Сын Чоловічий у славі своїй, всі аньоли з ним, тоді сяде на троні слави своєї, перед ним собрані будуть всі народи. И он отделит одних от других, как пастух отделяя козлов от овечек. Овечек поставить праворучие, козлов леворучие. Тоді скаже владар, хто праворучие его, придите, и благословленные ойца моего, примите у спадщину владарства, подрихтованное вам до створения свету. Бо я был голоден, вы дали мне есть, и прагнул, а вы напоили меня, был подорожным, и вы приняли меня. Был в вязнице, и вы пришли до меня. Вы приняли меня, и так, был голый, и вы пронули меня, был хворый, и вы отведали меня. Был у вязницы, и вы пришли до меня. Тоді откажуть йому справедливі пані, коли ми бачили тебе. І голодними накормили тебя, засмаглими поїли. Коли ми бачили тебе подорожними, прийняли і ці голими пронули. Коли ми бачили тебе хворим, ці у в'язниці і прийшли до тебе. Владар же скаже в отказ, сапраўды кажу вам, то, что вы зрабілі одному з гэтых братоў меншых, мы зрабілі. І далей ён папярэджвае, пан Езус папярэджвае, што калі мы не робім, то не робім яму. І вось это будем осуджены с любовью, якая вынікае з пабожнасці. Это не, скажем, пан Езус не палохае нас, не страшыць нас, але дае нам до зразумення, мы размаўлялі уже з вами об даре рады. Есть такая рада, Бог дает такую нам раду, и мы можем принимать это без дар умелости. Да? Мы казали, что оживлять, скажем, в своем житті то, что Пан Бог нам дае. Это вельми важно, и каб это сапраўды было побожно, да, и с мудростью, и с мужностью это чинили, рабили. Ось ці адносіны, богачалавечыя адносіны к людзям, яны подразумевают у себе такую, добрую адзнаку, ацэну, што з'яўляецца ось такой адваротным бокам дзіцячага даверу да Пана Бога, да нашага супольнага Отца. І ў такім выпадку мы схільны да
безропотно, ось і з давером, с покорой пробачать все то, что нам было, скажем, все крылды, якія нам были принесены, да, какие нам учинили. Это вельми важно у нас. В парафії нават мы зрабілі такое набажэнства першую пятніцу. Это набажэнство пакутнае, читаем Слово Божие, разважаем, потом исповедь, есть такая молитва о пробачении, каждый раз человека сидит, это вельми далеко, ну, 10 там, коли человек не научится пробачать, як Пан Бог нам пробачает, то эта побожность, она не будет развиваться. И Пан каже нам, любите ворогов ваших, да? Ось это 5 раздел Евангелия от Матфея, 43 далее. Вы чули, что сказано, любите ближнего твоего и ненавидь ворогов твоего. Я кажу вам, любите ворогов ваших и молитесь за тех, кто преследует вас, как вы стали бойцами, сынами Отца вашего, який в небесах, бо и Он, загадывая солнцу своему, заходить над дрянными и добрыми и посылает дождь на справедливых и несправедливых. Коли ж вы будете любить тих, хто любить вас, яка ви маєте узнагороду, чи ж не то саме роблять і митники, а коли вітаєте тільки братов ваших, що особливо робите, чи ж не то саме роблять і язичники, тому будьте досконалими, як і досконалий Отець ваш Небесний. Да? То тяжко, скажем, люди кажуть, ну тяжко пробачити, але це такий процес, це рішення твоєї волі. И святой Петр в своем первом послании потом так само пишет, и святой Павел в листе до Римлянам пишет в 12 разделе, как мы не отказывали на зло злом, а перемагали зло добром. И соправды, ось такое непробачение, это передусім зло до самого себе, и тут Пан Бог, Он може подразумеває такі урази, кривду таку тяжку, яку ми носимо, да, Він закликає нас пробачити эту кривду, примирись, мы не так давно чули, что отпусти своего соперника, да, своего противника, примирись. Тут в Нагорной проповеди он так каже самое, что коли будешь узгадаешь себе, что брат твой винен супротив тебе, иди помирись с братом, да, коли будешь приносить ахвару. Ось і тут такі, ну, скажімо, великі кривди, але малі кривди так само треба пробачати. І так само це все засирає нашу душу. Коли ми зустрічаємо ці кривди кожен день, да, як не було зла, як не було якогось невідомо чого. Дайте у нас зараз така нелегка ситуація в парафії, но так вийшло, що отримали ми від держави этот будинок, земля навокол належала там фирмам, ее продали, один бок продали, загородили, другий бок зараз продают. Я не ведаю, я как так не тоже так, как бы, скажем, обаяково до этого отношусь, але спокойно, никто там не виноват, там бачит, а ось там этот господар, який, скажем, ТЦВ володая этой фирмой Дарида, там, и он там, и там кричат на его, там, ну, купил по закону, поводле закону, там, и это его земля. Так, по-человечески, конечно, можно сказать, что треба, як он зробив, йому благословення було, ну, коли чоловік так робить, то так робить, ну, нема чого там попросту злиться на його, там, да, і якось там, ну, прокльони там кидати. Наоборот, треба молитися, я молюсь за того чоловіка, ми всі молимося. Ось. И великодушность и такая готовность пробачания — это такая отличительная рыса детей Божьих. Бог пробачает человеку, Бог пробачил нам в Иисусе Христе, да. В книге Михея есть такие, ну, вельми такие моцные слова. И мы уже с вами размовляли бы на эту тему, я не буду читать, или нагадаю, что 8 раздел 19 и далее там, что
Кто, как Бог, который снова милосердится, возьмет все наши грехи и запросит их в глубины морские. Так, Пан Бог милосердный, Он бере все наши грехи и не памятая грехов, да, наш, Он пробачає нам грехи, коли чоловік кається. Один грех не може бути пробачений, той, який чоловік не визнає. Потім так само ще будемо розмовляти, коли дійдемо до сакраменту покути. Ось і сапраўды такая-то то, что адрознівает нас такое от іншых, это такая рыса детей Божьих, что мы можем пробачать, не носить в свое сердце, да, в своем сердце, да. Так само дар побожности, он обуджає в наших серцях такую дитячую любовь до нашей Небесной Маті, до Найсвятейшей Панны Марии. В чому це виражається? Ну, передусім, это молитва на рожанця, розважання таємниць рожанцових. Видите, вельми часто чую, там кажут, что ой, это нудная молитва, это повторяется одно и то же. Один протестант колись мне сказал, ну, можно записать там на 10 там на диск, там, на кассету и потом ставить. Ну, можно ставить, записать, или треба розважати Найсвятейшей Панны Марии, розважати об Иисусе Христе, то, что здійснилося, да. Та молитва это вельми. И Отец Духовный колись, дякуючи Пану Богу за этого человека, дякую, он меня научил попросту 4 частки рожанця кожен день молиться. Я стараюсь завсюди, ну, не завсюди дотримлюється, буває там якісь, але редко буває, що я там не молюсь 4 частки, і там мені вельми моцно допомагає, ну, і молюсь в різних інтенціях, в різних потребах там, тому що вельми шмат потреб, шмат інтенцій, але з другого боку, попросту чоловік, коли молиться, то це правда, эта молитва, она наближает не только до Пана Бога, але узмацняє нас побожність. Не так відкліпати себе десь там, що треба, да, але це правда розважати, це шацунок до Божої Матері колись. Тяжко мне было это принять, например, коли я навернулся, это Иисус Христос всегда, завсюди Иисус Христос, ну, такое покривленная побожність, яку я назирав, то и у нас можно назирать. Я в Польше назирал, коли приходил до одной святыни, вечером с библиотеки молился там, заходил с библиотеки, молился, люди приходили в костел. Я не осуждаю, и не маю права это осуждать. Только это правда, люди приходили в костел, не клинчили перед Найсвятейшим сакраментом, але одразу бегом бегли в каплицу, где был есть этот образ Матери Божией Ченстаховской, копия там этого образа, переданная братами Павлинами из Ченстаховой. У нас так само есть нам браты Павлины передали для нашей парафии образ Матери Божией Ченстаховской. Находится он зараз в Червоном костеле, але этот образ для нашей парафии. И человек бежал и клянкал, и там ось то треба Найсвятейшая Панна, это сапраўдная побожность, когда человек поглядит на ее, она завсёды ставила у голову, скажем, и на первом месте своего Сына Бога, да. И это взор такого человека, данного Пана Бога, это взор человека не религійного, только вельми побожного, это Найсвятейшая Панна Мария, якая в духе жила и живе, скажем, да, в духе, якая является нашей Матью, з крижа Пан Ісус їй дав, яка з'являється нашою опікункою. Да, ось. Тому этот шацунок, да, Найсвятейшей дитяча така любов до Маті, вона вельми показує нашу побожність. І коли чоловік має Христа, то він просто має і Маті. Святой Ян Павел II написав в Redemptoris Mater, такої є енцикліка. Ось, дякуючи цій енцикліці, я, читаючи эту энциклику, розважаючи над її, дошел до того, что про Иисуса до Марии, да, коли Пан Иисус має, некоторые кажут, только про Марию можно прийти до Пана Иисуса. Не, это Пан Бог має мільйон дорог, як дойти, да, одна из них это Найсвятейшая Панна Мария, яка, коли чоловік молиться, починає, или там розважати, то вона, напевно, на 100% приведе до своего сына, тому что він головний, вона закликає, и во всех объявлениях, и в Фатиме 100 годов не так давно мы означали там, да, она закликала до навертания молитвы на Рожанцу и в Лурд, и в Ля-Салета, там в Гваделупі, десь зараз
Ось заўсёды паказваюць на свайго сына. І це вельмі добра, бо это такой сапраўды найсвяцейшая Панна Марія, это взор пабожнасці, правда, і такой она наша маці, і дзякуй Пану Богу, што яна ёсць, што на яе звярнуцца. Она не галоўная, она не вышэйшая ад Пана Бога, а менавіта вось Дух Святы, ён паказвае, што сапраўднае такое вось адносіны, да, ці да шанавання анёлаў, да, ці святых, асабліва нашых апекуноў асабістых. Вось. Ёсць молитва да да святого Михаила Архангела. Зараз ёсць фігура там, яна перегрінуе па нашай архідыцэзіі, але таксама вось молитва і просіў арцыбіскуп нас, каб мы молились этой молитвой. Кожны раз мы змолімся, звяртаюся ці ты да Архангела Михайла, ці да свайго анёла-апекуна, ці да, напрыклад, добра ведаць было бы, хто твоім апекуном в небе з'яўляецца. Я ведаю, у меня 11 кастрычніка імяніны святы Александр Саулі, з'яўляецца апекуном Корсікі, быў калісьці біскупом Медиалана. Ось, і разам з каролем Барамеем яны заснавалі семінарію, ён быў, сябрамі былі. Называли его там молотом на еретиков, действия, говорят, это был такой час, калі католицкий костел, скажем, переглядывал, змагался с реформацией. И вот менавіта мой патрон, опекун небесный Александр Саулі, и он таким з'является для меня прикладом, да, побожности. И вот, на жаль, пока еще немає этого образа, где святый стоит с крижом и при дверях закону айцов Барнабітаў, і чакае, каб его приняли там. В одних книгах прочитал, что он был соосновальником, але Барнабіты мае просто шмат знаёмых айцоў Барнабітаў. Ось разом на коллекции ездили и так далее, то они кажут, что он пришел. Ведать своего патрона, да, и молиться. Я згадываю в каждой святой мши, кто меня ведает, святого Луку, потому что святой Лука меня высветили в день святого Луки, святого Александра Саули, потому что он является моим патроном, святого Яна Павла II, потому что дякуючи ему так само, ось аккурат тогда было посвящение бюста, да, в этом в кафедральном костеле. И дякуючи Яну Павлу II, так само видишь, что и верю в то, что он причинил со мной. На Святейшей Панна Мария, конечно, причинилась до того, чтобы я стал святаром. Душу чисту, вельми важно. Ось пам'ятати о тих людях, які за наших дорогих померлих зараз. Аккурат завтра вже буде День всіх святих. Ось пам'ятати треба о святих, а не сьогодні, не надаремно я прочитав тут ось псалом, да, перший Хеловін, то є така сатанинська, шатанська така справа. Поглядіть, я навіть бачу людей, які ходять в костел, но їх ведаю. Ось вони удельничают в этом шабаше таке, в такому сатанинському. Это не Божая справа, це правди. Вельми зараз таких шмат акцій, де кажуть об этом. Чоловік побожний ніколи туди не пойде, не буде шукати невідомо чого там, да. Пришло это, скажем, от кельтов. Кельты приносили, потом это переплыло в Америку и снова это в Европу вернулось. Это, правда, это такое справа шатанська. Інші речі, да, ось, наприклад, тот же гендер, наприклад, такі гендерна якби ідеологія, що сам кожний там може вибирати собі пол, або інші там речі, така, да, там ровність там
мужчина і жінчина не ровні в годності, да, але речі такі, коли такі не належать жінчинам, тільки мужчинам, які речі, да. Я не жена-ненависник і завсёды кажу, що жінчина – це апошнє творення Пана Бога, яке Пан Бог створив тут на землі, це шедевр, це непаўтаральная рэч, скажем, істота, не перепрошую, не рэч, толькі істота непаўтаральная і найлепшае, скажем, што Пан Бог створил, але у кожного є своя роля. Жанчына павінна быць жанчынай, или мужчына павінен быць мужчынай, или некая гендерная ідэалогія. Это людзі, якія ходзяць в касцёл, моляцца, там 10, там ці там іншыя рэчы, да. Человек не может принимать это. Ось. Так само за Папу Римского молиться каждый день. Я каждый день в Ружанце молюсь за его, потому что он наместник Пана Иисуса тут, он является таким яйцом у всех христиан на земле. Так само дар побожности такого, шанування до наших начальників, до ось шанування їх до старейших, а першу чергу до наших батьків. Да. Чоловік, який не шанує своїх батьків, видайте, розважав колись над тією справою, чому 4-та заповідь є «Шануй батьку свою, маці свою», и 5-я заповедь есть «Не убей». Реляцию, относины до батьков Пан Бог ставит выше за життя чоловіка. Чи это помилка? Нет, не помилка. Батьки – это сапраўды Божий дар, и коли человек теряет, губит, а у меня нема ні тата, ні мами. Мама померла вельми давно, в 89-му году. Тата в 95-му, і тому попросту зараз, глядячи на це, так скажем, глядячи у минуле, я розумію це, да, яким подарунком з'являється тата і мама. І я кожен день молюсь за своїх тату і маму, за віночок до Божої милосердності, кожен день ось, і так само на могилки езжу и молюсь там, ось, специально, так, потому что в день их смерти, особливо в День всех святых, стараюсь поехать на могилки до тата и мамы, потому что их нет, или они ведают, что верю, что Бог милосердный, мы колись убачимся там. Это вельми важно, да, это ось в этом есть побожность, да. І сапраўды такое земное бацькоўства, оно адлюстроўвае бацькоўства Пана Бога, ад якога мы ёсць, паходзіць всякое айцоўства у небе і на зямлі. Да. Послание святого апостола Павла до Ефесов, прочитаю вам зараз этот фрагмент з Нового Заповіту по-беларуску. Видите, это вельми важно попросту, як навернулся, да, коли мне Иисус Христос показал справного яйца, у меня была проблема с татой. Я своего тату, можно сказать, что не любил его, но не ведаю, ненавидел его, потому что были проблемы, тата пил. Я его не принимал так тату, мне соромился этого человека, или после навертания попросту Пан Бог мне открыл, что он мой тата мне дал. Ось, дал то, что попросту и это тата мой. Будучи досконалыми, это представитель Филиппянов. Это что-то я перепрыгнул, да, до Ефесцев. Такое 3:15.
З 14-го розпочну молитву Павла за костол. Тому схиляю коліні перед Айцом, ад якого бере початок свою назву кожний род на небесах і на землі, каб ён вам дал поводле богаття слави своєї умацовать силы Егоным духом через духовного человека, каб прос веру в Христе Христос поселился в сердцах ваших, каб вы, укоронувавшися і умацовавшися у любові, змогли зрозуміти з усіми святими, чим есть шириня, довжиня, і вишиня, і глибиня, і спознать любов Христа, яка перевышає усяляке разумение, каб вы наполнились всей Божией полнотою, видите, вселиться в Христа, да. Там схиляю колени перед Отцом, ад якого бере свою назву кожний род на небесах і на землі. Вельми важно об этом, да, ось, вельми важно пам'ятати, що батьки нам дали життя, і їх попросту з ними супрацовничав Пан Бог, каб переказать нам, передать нам душу и розум, да, и как нам дать ангела-оховника. Батьки научили нас, виховували. На жаль, у мене батьки не були віруючими, але мама завсюди виховувала, завсюди казала, каб я не крав, каб я не хлусив, каб я працював, скажімо, добре, не ось отказно там, да. Каб я шанував старейших. Тата уже после моего навертания, он навернулся, дякую Пану Богу, он навернулся до Пана Бога и дошел до Пана Бога уже верующим человеком. І менавіта дякуючи батькам, вони мені такі агульначеловечі, агульналюдські коштовності вони привили, да, життя там, где каб мы могли, ну, чогось, в більшості батьків навчають, каб чоловік мог вести життя своє годне і святою, да. Та в катехизисі католицького костола написано 1383 капіт. Эти сапраўды батьки з'являються таким великим даром для чоловіка. Читание Святого Писания, и мы уже об этом размовляли с вами. Ось, это то, что, скажем, ну, приводит до даропобожности, да, это почуття, опять знову почуття того богосиновства, воно побуджає нас шанувати своїх батьків, старших людей, клопотитися о таких людях уже в сталому зрості. І таке, які чинять об це, то справді Пан Бог дає визнагороду. І дар побожності, він не обмежовується тільки, скажімо, такою галиною християнською, цієї релігійної. З його допомогою Дух Святий обуджає усі цноти, якими таким образом попросту зв'язані з таким побожним життям, да, з праведністю, со справедливостью. И полем этого деяния заявляются наши отношения с Паном Богом, с ангелами, с людьми, всем то, что Пан Бог створил. И с семьями, да, маемостью, пусть ты, тому, что Пан Бог дал и так далее. Тоже то, что мы скажем, шановать этот свет, побожность. Потому что он сотворил этот свет, да. Смейте не выкидывать, наприклад, я в своей парафії кажу об этом завсёды. И мои парафіяні, наши парафіяні, усі они не выкидывают ни паперы старые, ни скло, ничего. Приносят, попросту мы это собираем, потом сдаем пункт такой. У меня
Вдому так само меня научила, пан Бог навчив мене вдому, стоїть така ось картонна коробка, в яку я скидаю всі папірки, які тільки є. У мене там чеки, інші речі, да, ці такий мішок висить на пластикові речі, там, да, ці там речі такі, ну, відходи там з отпадки, з що від їжі. Не потому, что я добрый. Пан Бог добрый, да, и так попросту мне Бог колись показал это. Показал, что и Он дал этот свет. И треба одним клопотиться менавіта. В этом теж так само проявляется дар побожности. И звертаюся до подотнением Святого Духа, мы повинны читать Святое Писание, да, в соборе, там, да и вербом. Ось есть такой навод Конституция о Божьем откровении. И менавіта в Святом Писании, но не только умацняет нашу веру, оно открывает нам соправного Отца у святых книгах, який в небе, який з великою любов'ю іде насустрач нам, да, и это читание Святого Писания, это такая оговорка с Ним, с Отцом Небесным. Ось Конституция дає вербам 21 капіт. Так само, как мы шановали то, что покинули нам наши предки наши, да, продки наши, скажем, то, что культурное, да, шановать архітектуру, там ці інші речі, які, да, покинули, предмети культури, да, і все там. И дар это, ну, скажем, просто приводит нас до того, как мы соправды были побожными во всех галинах. Коли мы будем згадывать, что мы дети Божии каждый день, то Дух Святой прибудет в нас и будет нас соправды чинить побожными. Пам'ятаємо то, що завтра День всіх святих, і сьогодні так само треба молитися, а не ходити на этот Хеллоуін. Пам'ятаємо о своїх померлих, ну, вот, на порядку на могилках. І пам'ятаємо, що ми діти Божі, що Бог кожного із нас любить мене особисто. В этой конференции были выкористаны материалы, я уже сказал, что это новый заповед, выданный през конференцию біскупів Білорусі. Так само материалы с сайта Catholic Life и Рускатолик РФ. Ось так само, ну, мои собственные, то, что я сам переживал. Нехай вам Пан Бог благословляє. До наступного тижня, як Пан Бог дасть, то будемо вже з наступним разом будемо розважати з вами о дарі боязні Божої. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Похвалений Ісус Христос. Катехеза з князом Олександром Фоміних на хвалях Радіо Марія. Калі жыццё зачыняе дзве